Вітаю! Мій позивний Вейдер. Я боєць 12-ї бригади спеціального призначення Азов. Нещодавно, виконуючи одну з місій, трапилася непередбачувана ситуація. Керуючи НРК, ми приїхали на точку вигрузки. Побратими вивантажували НРК, поступила команда, що треба евакувати 300-го. Важкого 300-го, який не ходячий. Так, я відразу зрозумів, що нема чого мешкати, це людське життя. Техніка то таке. Я розумію, що мені батарейки не вистачає. 50% мене залишилось якраз на дорогу додому. Ось, але я розумію, що ситуація така дуже. І я кажу, окей, ми їдемо, але плануйте, якусь підмогу, не знаю, чи квадроциклом його евакуювати в точці, в якій ми вже не зможемо далі їхати. Ось. І ми рушили. Обіцяли нам з Мавіка коригування. Дуже погана картинка була, бо погода трошки туманна. Нам дали координати чітко, ми вирушили туди. І візуальне спостереження з Мавіка, воно вже було підтверджено, що в нього була рація, і йому доповіли, що зараз за ним приїде евакуація, і він вже виповз на дорогу. Тобто ми вже під'їжджаючи, метрів 100, я вже десь зі 100 метрів я його побачив. Да, давай. Все, тормози. Так, я бачу. І вже ближче, коли під'їжджали, він вже побачив нас, теж почав махати. Я зупинився так поближче до нього, і він заліз. Бо було підтвердження, що він вже в НРК, і ми розвернулися і рушили додому. Ситуація така, що там дуже насичений FPV-трафік. І я дуже переживав за FPV-шку, дивився там прям так дуже сконцентровано в камери. Є в мене в НРК дві камери є, передня і задня. Задню так не дуже сильно видно, але орієнтуюся. І дуже було так, переживав, скажімо, тому що везу 300-го і не хотілося, щоб там хтось з FPV-шки влетів мені. Рухаючись маршрутом до точки евакуації, так як я казав, нам не вистачило заряду батареї. Почав вимикатися інтернет, і у нас пропадало керування і картинка. Відповідно, ОЧЕ швиденько зреагував, вислали групу еваку на квадроциклі. Вона нам підвезла батарейку і замінила одну, щоб ми могли доїхати спокійно додому. Вона забрала 300-го. Група евакуації і спокійно собі. Мені вже аж легше стало. Я вже не переживав, що там FPV-шка якась може мене там побачити і уразити, бо людину забрали і все окей. По суті, то була несподіванка, якщо чесно. Ніхто навіть не задумався, що таке може бути. Була інформація, що він 2 доби чи навіть більше перебував в зоні. Він був поранений, не ходячий, в нього там проблеми якісь з ногами, тобто він тільки міг повзти. Його хотіли, перевіряли, чекали, щоб уразити, але він замотав ноги якимись білими шматами, наче так, і вони подумали, що це свій, і не рухали його. Тобто, йому повезло дуже. Потім мені було підтвердження, що його вивезли з точки евакуації вже на Велику Землю. Ця місія, по суті, найважливіша була з тих всіх, що я виконував.